Псоріаз – одне із найскладніших захворювань шкіри. Потребує інтегрованого підходу, зауважили учасники форуму. Українські медики опанували найсучасніші методи і стандарти лікування таких недужих. Проте чекають і на якісний прорив у фармацевтичному секторі. Сьогодні в Україні вже налагоджується виробництво вітчизняних кабін для лікування псоріазу, в першу чергу вузькополосу, нейробенту 311 мм, що є золотим стандартом усього світі для лікування легких та середньої тяжкості перебігу даного захворювання. Щоб допомогти пацієнтам із важкими ураженнями шкіри у цей скрутний час, дати рекомендації тим, хто не з власної волі опинився далеко від дому, двічі на місяць у режимі онлайн працюватиме школа дерматиту. Это очень важно. Вопросов много, вопросы задают. Они, более того, эти дети взрослеют. Возникают вопросы уже у подростка, возникают вопросы у взрослых. Очень много ошибок диагностических, ошибок лечебных. Втілюючи засади безперервності освіти, організатори конференції зібрали разом провідних учених, лікарів-практиків, представників найвідоміших фармацевтичних компаній і тих, хто завтра прийде у професію. Ми стаємо потужними, коли ми озброєні. Зброя фахівця, особливо лікаря, це знання. Це передові наукові знання, передові практичні навички, сучасні методи діагностики лікування. Мені дуже подобається моя професія. Я дуже люблю свою країну і я є патріоткою, але перш за все я маю бути лікарем. І мені незалежно від того, якої національності є людина, я перш за все маю її лікувати і надавати їй першу допомогу. Незалежно від нації, ми всі є єдині і в цьому наша сила. І це чуття єдиної родини ще більше зближує тут, у місті над Смотричем, де кожен камінчик дихає історією країни, її страждань і величі, вікопомного прагнення до волі та незалежності. Я очень ожидаю экскурсии, чтобы посмотреть это, потому что мы проехали только небольшую часть. Конечно, время года чудесное, все такое праздничное, такое яркое. И все это в сочетании со старым городом, с какими-то традициями. Это очень хорошо и красиво, и мы очень надеемся, что мы еще успеем что-то посмотреть. На думку учасників конференції, Кам'янець-Подільський міг би стати не лише туристичною меккою Подільського краю, а й столицею ділового туризму. Тут є все необхідне – комфортні готелі із конференц-залами, виставковими експозиціями, кімнатами ділових стріч, ресторанами, різноплановим сервісом корпоративного відпочинку.